Олександра – студентка. Навчання у її вузі наразі проходить дистанційно. Та вже більше тижня дівчина не може вільно відвідувати онлайн-пари, адже вдома постійні перебої з електропостачанням, тому нині навчається тут, у приміщенні Ужгородської міськради. Середи немає, включають лише на ніч, і навчатися неможливо, тому якось так викручуємось, навчаюся. Роблю завдання з університету та інколи в Зумі сиджу на парах. На вході у ЦНАП міста міськраду розмістили стільці. Тут є вай-фай, освітлення, розетки, а ще гарячий чай. Працює тут і пані Анна. Вона вчителька з Харкова. Для проведення уроків в Зумі, в принципі, інтернету вистачає. Але ті сторонні, зовнішні фактори, самі розумієте. У мене діти, я їх одразу попереджаю, кажу, що у нас така зараз ситуація, що виходимо з зони комфорту. Кажу, що зараз наразі перебуваю на пункті незламності для того, щоб вас навчати. Діти з розумінням ставляться. Подібний пункт незламності, що працює цілодобово, ужгородці можуть знайти у адмінбудівлі Закарпатської ОВА. Зігрітися, якщо нема тепла, зарядити гаджети, передивитися новини, зв'язатися з родичами, подзвонити. 136 пунктів, організованих органами державної влади місцевого самоврядування, 38 державною службою з надзвичайних ситуацій. І зараз на верифікації перебуває 43 заявки від бізнесу, котрий хоче організувати у себе в приміщеннях оці пункти незламності. Стаціонарні пункти незламності працюють по всій області. Та ужгородці жаліються, працюють далеко не всі. Прикро, коли обігала три пункти незламності, і при цьому ніде ні було ні світла, ні інтернету. Хоча міська рада у себе на сайті зазначила, що на ці пункти можна звертатись. Міський голова переконує, пункти незламності працюють. Щоправда, прийняли рішення, що їх робота триватиме до 21-ї. Це наразі. При необхідності час роботи буде цілодобовим. Додатково роз'яснює, які пункти наразі працюють. В міській раді працює, в Совиному гнізді працює, працює на вулиці 8 березня – це гімназія, 6-та школа – це проспект Свободи. Всього їх є 24, це у великих торгових центрах, це Дастор, це Лечо, це Епіцентр, це інші торгові мережі також надали таку можливість. І також заправочні станції, де можна підійти, зарядити телефон. Значить, у випадку, якщо не буде більше 24 годин електроенергії, ми маємо можливість ще додатково розгорнути практично в кожному навчальному закладі нашого міста, їх у нас є 54. В Ужгороді пункти незламності розміщені у держустановах, школах і пожежних частинах, а ще в деяких приватних закладах, магазинах, торгових центрах. Є також і мобільний пункт незламності. Адреси їх постійно оновлюються, а знайти їх карту можна на сайті міськради, ОВА чи ДСНС в Закарпатській області.